Добрий день, любі чернігівці! А чи цікаво вам, чому я сьогодні тут? Та я ж не одна, а зі своїм дідусем Дідом Морозом. Тому що 30 січня відмічають День Діда Мороза та Снігуроньки. А зараз ми хочемо запитати у містян, чи знають, хто дружина Діда Мороза, чи, можливо, у них виникнуть питання, онучка я чи донька? Давайте запитаємо. Снігуронька – це онучка Діда Мороза, а Снігова Королева – це дружина Діда Мороза. Знаєш, хто така Снігуронька? Онучка Діда Мороза. Вона допомагає Діду Морозу розносити подарунки. Костюмі. А ти знаєш, що Діда Мороза є дружина? Сніжна Королева? Тільки онучку знаю, дружину – ні. Дружина Діда Мороза – Снігова Королева. На усі питання чернігівці відповіли правильно, адже дружиною Діда Мороза є Снігова Королева. А я виявилася онучкою, тож сьогодні ми відлітаємо у холодні краї. До наступного нового року! Хо-хо-хо!